オデーサ市ゲネディ・トゥルハノフ市長が入場されます。ご入場の際には皆様ご起立の上、拍手でお迎えいただきたいと思います。皆様、オデーサ市ゲネディ・トゥルハノフ市長です。盛大な拍手をお願いいたします。トゥルハノフ市長、お席の方へお進みください。ありがとうございます。議員席、傍聴席の皆様もどうぞご着席ください。オデーサ市ゲネディ・トゥルハノフ市長の横浜訪問を歓迎し、ただいまよりトゥルハノフ市長による議場演説を行います。なお言語は日本語とウクライナ語による逐次通訳で実施をさせていただきます。Зараз ми послухаємо виступ мера міста Одеси Геннадія Труханова。はじめに清水富夫横浜市会議長からご挨拶申し上げます。Але перед виступом мера Одеси пана Геннадія Труханова вступне слово скаже голова міської ради пан Шмізо. ゲネティ・トゥルハノフ市長、ようこそ横浜にお越しくださいました。パネ・トゥルハノフ、ласкаво просимо до Йокохами。横浜の大切な姉妹都市オデーサから友人である皆様方を横浜市会にお招きすることができ、市会を代表して心より歓迎申し上げます。Від імені міської ради дозвольте від душі вітати в міській раді міста Йокохама наших друзів з міста побратима Одеси. 今なおオデーサ市は大変難しい情勢にありますが、トゥルハノフ市長は戦後を見据えた復興支援に関する協議などを行うため、この度横浜を訪問されました。Зараз ситуація в місті Одеса надзвичайно складна. Проте пан Труханов завітав до Йокохами для того, щоб обговорити підтримку після воєнної відбудови міста. ロシアによるウクライナ侵略が始まって1年が経過しましたが、未だ各地への攻撃が繰り返されています。ウクライナから横浜に避難されている皆様は100名を超えています。Минув рік від початку агресії Росії в Україні. Проте й досі у всіх куточках України продовжуються атаки. Більше 100 українців евакуювалися з України до міста Йокохама. オデーサ市においても電力供給が断絶するなど、市民生活に重大な影響が生じていると伺っております。オデーサ市民の皆様のご不安はいかばかりかと胸が痛みます。Я обізнаний з того, що в Одесі трапляються перебої в електропостачанні, і це має великий вплив на життя людей. Серце болить від самої думки про те, які неспокійні часи переживають жителі Одеси. 私は侵略開始直後の昨年3月初旬に山中市長、高橋副議長とともにトゥルハノフ市長とオンラインで会談し、オデーサ市、ウクライナの皆様の安全を願う気持ちをお伝えしました。відразу після початку вторгнення, на початку березня минулого року, ми разом з мером міста паном Яманака та заступником міського голови паном Такахаші провели онлайн-конференцію з мером Трухановим і побажали безпеки жителям Одеси та всієї України. また昨年の横浜市会第1回定例市会では、ロシアによるウクライナ侵略を非難し、国際紛争での武力行使の根絶を求めることを全会一致で決議いたしました。
Більше того, на першому минулорічному черговому засіданні міської ради міста Йокохама була одноголосно прийнята резолюція засудити вторгнення Росії в Україну та вимога викорінити застосування сили в міжнародних конфліктах. 改めて侵略行為に強く抗議するとともに、横浜市民が一丸となってオデーサ、そしてウクライナの皆様に寄り添っていくことをお伝えいたします。Дозвольте знову висловити протест проти вторгнення і виразити готовність підтримувати одеситів, українців, всім містом Йокохама. ここで皆様にオデーサに関する素晴らしいニュースをお伝えします。今年1月、オデーサの歴史地区がユネスコの世界文化遺産に登録されることが決定いたしました。誠におめでとうございます。Зараз я хочу повідомити вам чудову новину стосовно міста Одеси. В січні цього року історичний центр міста був зареєстрований до списку пам'яток світової культури ЮНЕСКО. Щиро вітаю вас. ロシアによる侵略を受け、オデーサ市民の皆様が土のうやバリケードを用いて市内の文化遺産を守る様子を報道で拝見し、その連帯と団結の心に私は強く感銘を受けました。Я мав змогу бачити репортажі про те, як після російського вторгнення жителі Одеси намагалися вберегти культурну спадщину міста за допомогою мішків з піском та барикад. Мене глибоко вразила така єдність та співпраця. Йокохама と国際社会が連携し、オデーサ及びウクライナに平和と復興が一日も早くもたらされ、人々の暮らしに安心な日常が戻ることを心より願っております。Я від усього серця бажаю, щоб Йокохама та міжнародна спільнота об'єдналися і в Одесі та Україні якомога швидше запанував мир та почалася відбудова, а в життя мешканців повернулася безпечна буденність. それではこれからゲネディ・トゥルハノフ市長にお話をいただきます。市長、どうぞよろしくお願いいたします。Зараз дозвольте запросити до слова пана Геннадія Труханова. Будь ласка. Конічева. Шановний пане голови міської ради, шановні пане мере, шановні члени міської ради, шановні друзі, ми безмежно раді зустрітися з вами в чудовому та гостинному місті, нашому місті побратимі Йокохама. Йокохама шікай дічо, Йокохама що, Йокохама шікай дійно міна сама, соште кайджо ні рашару міна сама. Одеса ношімай тоші деару, уцкоші Йокохама де оай декте, та й хену решко мотте орімас. До лютого 2022 року Одеса виглядала саме так. Життя радісна та щаслива, з дитячим сміхом на вулицях та великими планами на майбутнє. Ні сен, ні джунінинно, ні гацума де, Одеса мо Йокохама ні йоку ні тайона фонкі дешта. Как кини афуриру, ши авасена мачи дешта. Мачи джуни, кодому новарай гоега кикоет. Отуна ваше урайницуйте, соудай на кейка кота тете имашта. Але 24 лютого з першими російськими ракетами наше життя розділилося на до і після. Ешкаші, ні гацу, ні джуйокка, ні
Росія настайше на місайрова, варивари на сейкацо, сенсо має, то сенсо ноато, то соного ні вакемашта. Ось що окупанти принесли на нашу землю. Біль, руйнування та смерть. Сенрюшава, варивари на дайчині, і таміто хакай, соште шіо мотте кімашта. Ми не мали часу на паніку. На екрані ви бачите, як виглядала Одеса з перших днів війни. Неприступна фортеця, укріплена ззовні та зсередини. Ми виступали проти окупантів єдиним потужним фронтом. Ваташтачева паніку не очіру джіканва арімасендишта. Скрінні уцутирнова шінкоту джіно Одесано юусодес. Сатогава карамо, учігава карамо, мамораретеїру, уширону юудишта. Ваташтачева і чіганто надте сенрюшані тачимо каймашта. Гімн моєї країни має наступні слова, які визначають сутність української нації, браття козацького роду. Це не просто слова, це наша історія. Вагакуніно коккано кашініва, варе-варева козакку мінзоку но шісон, тою котоба га арімас. Корева тада но котоба дева наку, варе-варе но рекші де арі, Україна кокумінно хоншцу дес. Українці – воїни, сильні духом та тілом, які захищатимуть свою землю будь-якою ціною, навіть власного життя. Україна – джінва, шін-шін томоні, цуюй сеншідес. Варе-варева, іночі осасагете мадемо, сайго маде, джібунно дайчі омаморімас. Між нашими країнами тисячі кілометрів, але воїнська честь – та воїнські моральні принципи – це те, що завжди об'єднувало наші народи. Ніхон та Україна ва сусен кілометру ханарете імасва, бушіно прайдо, соште така й морару ва, варе-варе но мінзоку то кіоцуште іру токоро дес. Можливо, тому в Одесі серед дітей та підлітків дуже популярні японські єдиноборства, такі як карате, айкідо та дзюдо. А одеські спортсмени з цих дисциплин завойовують золото на престижних чемпіонатах. Санатаме камоширемасенга, Одеса дева, сейшунен но айда дева, карате, айкідо, джудо надо но ніхонно будова, тайхен нінкі га арімас. Одеса но сеншу ва, кейн но ару тайкай де кінмедару кактоку ште імас. Сьогодні Україна воює на полі бою з російськими солдатами. В той час, коли Росія воює з нашими маленькими дітьми, з жінками, руйнує житлову інфраструктуру та прирікає мільйони людей на гуманітарну катастрофу. Ось такі поняття воїнської честі у нашого ворога. Гензай Україна ва Росія но хейші то сенджіо де татакатте імас га. Росія ва варе-варе но кодомо я джосею коугекіші, джютаку інфра у хакайште, сухяку маннін о кіктекіна джіокіо ні ойкунде імас. Варе-варе но текі ва сенші тоште но прайдо о мутте інай но дес. Є відомий вислів – друзі пізнаються в біді. І це про вас. За нашою інформацією, в перший день вторгнення Японія спрямувала 60 мільйонів доларів на Кабінет міністрів України для забезпечення першочергових потреб. Комата токі косо, хонтоно томодачі гавакару то й варете імас. Конкай, ніхонва, варе-варе но хонтоно юджін де ару кото гавакарімашта. Варе-варе га моттеру джохо дева, Шінко тоджі ні, ніхон ва Україна какурюкай гіате ні 6000 ман доро кіфу шимашта. Сарі ва кінкю шіен но таме дишта. Що стосується Одеси, то з Йокогамою нас пов'язують 58 років побратимства. Війна розпочала нову сторінку наших відносин. Важлива та життєво необхідна допомога Одесі та одеситам. Одеса に関して申し上げますと、姉妹都市として58年の歴史を横浜市と共有しております。戦争によって我々の関係には新しいページが追加されました。
Серед вас єдині діюди, хіцюв какіцна Одеса сія, Одеса джумін ено сіендес. Зупинюсь на деяких речах, за які ми вам безмежно вдячні. Ватась татіва йоко хама сіні, хіджіуні канчештеру ікцкано сіен о агітайто моймас. Перш за все, ми глибоко зворушені тим, що в березні минулого року, невдовзі після вторгнення тут, саме тут, у пленарній залі міської ради Йокогами, всі присутні сьогодні депутати погодилися і прийняли рішення засудити вторгнення Росії в Україну та закликати до викорення застосування сили в міжнародних конфліктах. Ми дуже натхнені цією резолюцією. Мазова кьонен на сангацені конокай джуде Росія на шінко о фінансору кецугіга сайтаку сарета то кійте орімас. Ватащ тачіва сану кецугіні хіджуні юкі зукераримашта. По-друге, 33 станції очищення води, які ми отримали від Йокогами, досвід нашого сусіднього міста Миколаєва показав, що ракетні атаки можуть залишити на довгий час тисячі людей без питної води. Соште Йокогама шікара гукіою і тадайте санджусай дайно джосуй соучитис. Тонарі на тоші Миколаївно кейкен кара місайру когікі ніотте сусеннін моно джумін ва нагаяйда інрюсуй га тені хайранай джокіо ні окареру кікенсей га рукото га вакарімашта. Надані вами станції дозволяють вже сьогодні перетворити технічну воду на питну. Як ви бачите на екрані, вони одразу були застосовані та користуються попитом серед населення. Гокіою і тадайте джосуй сучно окагеде варе-варева інрюсуй о тені іреру кото га декімас. Горанно йоні джосуй сучі ва сугуні шіо декі. Джумін ні тайхен йорокобаре теймас. 5 таких станцій ми передали місту Миколаєво, яке зазнало колосальних руйнувань, в тому числі системи водопостачання. Годайно джосуй сучі у Миколаївщині каштеймас. Миколаївщі ва суйдовкуме дайкібо нахігай у укетеймас. По-третє, ми отримали від вас майже 2000 комплектів теплого зимового одягу для працівників наших житлово-комунальних служб. На екрані ви бачите наших комунальників у цьому одязі. Завдяки такій уніформі цієї зими співробітники працювали у теплі та комфорті. Тож щиро дякую вам за турботу. Соште варе-варева Йокогама шікара нісенгі ні ойобу буканг'йо, нісенчеку ні ойобу буканг'йо ітадакімашта. Скринні уцутте орімасга Одеса шіно шокуін ва Йокогама шікара ітадайта буканг'йо ките імас. Йокогама шіні буканг'йо ітадайта окагеде котошіно фую карера ва самойомойо сезуні шігото га декімашта. Ататакайо кокорозукай, арігато гозаймас. Минулого року ваше місто прийняло на тимчасовий захист наших юних спортсменів, дзюдоїстів, паралельно з проживанням в оздоровчому таборі. Для одеситів проводилося тренування з дзюдо. І я щиро дякую за це муніципалітету Йокогама та асоціації дзюдо. Сарені саконен Йокогама шіва вареварено дзюдо сеншу о ічіджітекі ні фінансасете куремашта. Сенчутачі ва льойо-шіцеці ні сумінагара дзюдо но кейко о укеру кото га декімашта. Йокогама-ші, соште Йокогама-ші но дзюдо кьокай ні кокоро юрі канша шітай дес. Також дякую за фінансову допомогу. 370 тисяч доларів були спрямовані вами до організації «Червоний хрест» на будівельні матеріали та речі першої необхідності. Соште зайсей шіємнімо канча шітай то моємас. Кінчику зая нічіюхіно коню нотаме секі джюджіні санджіна на мандору у кіфу шіте кудасарі. Арігато гозаймашта. Моя особлива подяка як мера міста, як одесіта за вашу неймовірну підтримку Одеси до ЮНЕСКО. Коли це питання розглядалося на сесії у Парижі, я не мав можливості виступу. Адже є певне правило.
Проте за мене це зробили справжні друзі Одеси, зокрема Японія. Со ще шичу тоштемо, Одеса шимін тоштемо, Одеса норикшичкуга, ЮНЕСКО но секайсан ні, тоуруку саритасай, ацу гошиено итадаки, тайхен канша ште оримас. Секайсан ено тоуруку га пари де кентоу сареру токи, кисоку иган нинару таме, ваташи джишин ва спичи декимасен дешта. Ваташи но кавари ни, Одеса но хонту но юджин тачи ва спичи оште куремашта. Ніхон вас становчено хторі дещо. Скажу відверто, нашу делегацію вразив яскравий виступ представника Японії на підтримку Одеси. Варе-варе но дайхіо данва, Одеса ошіен суру, ніхон дайхіо но іншіо текі на спічені, каммею укемашта. Японія зробила неоцінений внесок у світову культурну спадщину. І її авторитетний голос став вирішальним у тому, щоб Одеса отримала не просто статус світової спадщини ЮНЕСКО, але й охоронної гарантії для нашої історичної та архітектурної спадщини. Щира подяка вам за це від всіх одеситів. Ніхон вастекаюстан ні тайхен укіна кокен осімашта. Со ще ніхон но омомі но ару іппіо но окаге де Одеса ва секайсан ні торуку сареру даки дева наку, варе-варе но рекші я кінчіку ісан но хозон га хошоу саремашта. Одеса шимін ва тайхен канша ште оримас. Завершуючи виступ, я хотів би сказати, що така допомога і згуртованість наближає нашу головну мету – перемогу. Сайго ні. Коно йона гошієн то рентай ва варе-варе но сайдай но мокухьо де ару шоурі о хікі йосеру то іїтай дес. І сьогодні в цю перемогу вірить увесь цивілізований світ. Гензай зембумей секай ва варе-варе но шоурі о шінджіте імас. Зараз я хотів би, щоб ви подивились на екран і подивились коротенький фільм, який ми підготували. Іма мінасан ні скрін о мітейта дакітайн дескередому міджікай бідео о гойої ташімашта. Ціні друзі. Рікато Йокохама Ніхон Го О Бенкью Шимасу. Йокохама Стідес. Йокохама Стідес. Йокохама Арігато Ашиндес. I am glad to feel Йокохама's support. Йокохама Ши Арігато. Шимасу Дес. Ми дякуємо вам за дружбу та чекаємо на вас у мирній Одесі. Арігато газаймасу. Слава Україні!
ルハノフ市長、ありがとうございました。どうぞ皆様ご着席ください。最後に高橋正春横浜市会副議長からご挨拶を申し上げます。На останок запрошуємо до слова заступника голови міської ради пана Такахаші. ただいまオデーサ市トゥルハーノフ市長から横浜市民の代表が会するこの横浜市会において心に迫る演説を伺うことができました。トゥルハーノフ市長、誠にありがとうございます。Ми щойно прослухали дуже вражаючу промову мера міста Одеси Геннадія Труханова в міськраді Йокохами, де зустрічаються представники жителів Йокохами. Труханов 市長の演説を拝聴し、横浜市が素晴らしい都市と姉妹都市提携を結び、交流してきたことは何者にも変えがたいものであることを改めて実感したところです。Прослухавши виступ пана Труханова, ми ще раз відчули, що Йокохама стала побратимом з чудовим містом, і це є найціннішим надбанням. Труханов 市長の横浜訪問により、私たちの大切な友人であるオデーサ市の皆様との友情がより強固なものになることを心から願っております。Я від душі бажаю, щоб завдяки візиту мера Труханова до Йокохами дружба з одеситами тільки зміцнилася. Мусові になりますが、大変難しい情勢の中、横浜をご訪問いただいたことに改めて心より感謝申し上げます。失礼しました。そして今回の侵略行為に改めて反対するとともに、国会の真珠とも称される美しいオデーサの地に一刻も早く平和が戻り、市民の皆様が安心して暮らせる日常が再び訪れることをお祈り申し上げます。Наостанок хочу подякувати, що в цій складній ситуації ви знайшли можливість відвідати Йокохаму. Ми хочемо знову засудити дане вторгнення і молимося за те, щоб в Одесу, яку ще називають Чорноморською перлиною, якомога швидше повернувся мир, а люди могли спокійно повернутися до звичного життя. 本日は誠にありがとうございました。スラーバー、ウクライニー。Дякую вам за сьогодні. Україна ні ейкоаре.皆様、ご起立の上、拍手でお見送りをいただきたいと思います。